Залужний на півшляху до Лондона стало відомо, де зараз колишній головком. Що каже офіс президента? Вже за мить про все дізнаєтесь буквально в деталях і подробицях. Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Валерій Залужний скоро поїде до Лондона. екс головнокомандувач приступить до виконання обов'язків посла у Великій Британії і вже найближчими тижнями. Принаймні про таке каже Михайло Подоляк. Так, от за його словами, наразі в МЗС вирішують останні логістичні питання. Цитуємо. Наскільки я розумію, там офіційно все вже уточнено. Тобто він буде офіційно послом. Кінець цитати днями в змі з'явилася інформація, що в Лондоні дійсно погодили кандидатуру залужного. Генерал пройшов усі необхідні перевірки і нині готується до дипломатичної роботи. Зокрема, формує команду нового посольства. На думку колишнього посла України Великій Британії Вадима Пристайка з призначенням залужного Лондон передаватиме ще більше допомоги зсу. каже на посаді головкома, генерал. Не міг сказати партнерам все, що хотів. Тепер у нього з'явиться така можливість. Ось слова пристайка. Я думаю, наші британські друзі сильно ризикували, коли 23 квітня оголосили, що цей пакет допомоги на понад 600 мільйонів доларів найбільший. Тепер їм доведеться сказати най найбільший пакет, коли приїде генерал Залужний і зможе поділитися тим, що він знає про те, наскільки складна ця війна, наскільки ми потребуємо допомоги, і якої конкретно кінець цитати. Тут варто зауважити, що Британія дійсно анонсувала великий пакет допомоги Україні. До нього відуть, зокрема, 60 човнів, у тому числі морські рейдові та водолазні катери, а також морські гармати. Окрім цього, Лондон передасть понад 1600 ударних і зенітних ракет, а також додаткові крилаті ракети Storm Shadow. до України відправлять ще понад 400 транспортних засобів, наприклад, 160 бронеавтомобілів хаски, 162 одиниці бронетехніки, 78 позашляховиків. На додачу бійці сили оборони отримують майже 4 мільйони набоїв для стрілецької зброї. Водночас, колишній очільник МЗС Павло Клімкін переконаний, що легко залужному в Британії не буде, і вчитися бути послом йому доведеться на ходу. Цитуємо чи буде інтерес до особистості пана Валерія в Британії, ну безумовно, буде. Чи буде йому там просто? Ні, буде дуже складно. Найімовірніше, в другій половині року там будуть вибори. Чи зміниться коаліція? Подивимось, ці вибори накладаються на американські вибори. Кінець цитати. Що про це думає сам залужний? Невідомо, адже він жодним чином не коментував себе верніше своє майбутнє. Призначення і більше того, про процес підготовки генерала до нової посади не було жодної інформації впродовж останніх місяців. Змі звертали увагу, що залужний після звільнення з посади головкома на початку лютого просто зник змійного поля. Чутки про його можливу перекваліфікацію з військового на дипломата ходили впродовж місяця, і тільки 7 березня Володимир Зеленський особисто підтвердив, що залужного розглядають. На роль посла у Великій Британії. Мовляв, генерал сам в розмові з президентом обрав для себе такий напрям продовження кар'єри, дипломатичний. За місяць до цього глава держави Указом звільнив залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Він подякував йому за службу і обговорив кадрові зміни в керівництві. Військом. А згодом нагородив званням Героя України і вручив золоту зірку. На такий крок Зеленський пішов, попри всі чутки в ЗМІ про конфлікт між ними і залужним. Впродовж року переважно західні медіа писали про їх розбіжності в поглядах на ведення бойових дій. А останньою краплею став нібито невдалий контрнаступ 2023 року. І. Серед іншого, публікація залужного в The Economist, де він визнав, що війна зайшла в глухий кут. За версією журналістів, тоді Зеленський вирішив шукати нового головкома. Чи буде залужний настільки успішним послом, наскільки був ефективним на посаді головнокомандувача? Побачимо вже зовсім скоро. А поки підпишіться на фабрику новин. І, звичайно, напишіть свою думку в коментарях з приводу цього. Ви, звичайно, не забудьте про лайк. Дякую вам за увагу, друзі, і до зустрічі!